У світі налічується близько 5000 релігій. Найбільше послідовників у християнства та ісламу. Та поки вони відвідували церкви і мечеті, буддисти вдосконалили процес залучення до духовного. Вони зібрали собі Бога з пластику та металу. Робот отримав ім'я Міндар і був створений за образом і подобою Кано, японської богині милосердя. Божество з мікросхемами безкоштовною і доступною мовою пояснює прихожанам вчення Будди. Важить Міндар 60 кілограмів, а його зріст становить 195 сантиметрів. Проповідує він у храмі Кодайдзі. Самі монахи очікують, що Міндар залучить до церкви нових парафіян. Є речі, які неможливо змінити.